Що зробили для вирішення транспортних проблем? Перше, з 2011 року зроблено капітальний ремонт державних доріг в межах міста Миколаїв. Всі ми пам'ятаємо, як це було. Це дорога, що по проспект Героїв України, М14 та виїзд на Варварівку. Ці затори. Відкритий міст через судівний завод. Це теж перше з 2011 року. Але зараз, я навіть гадаю, що не всі згадають, які були погані ці дороги. Бо так і має бути, всі вже звикли до нової гарної дороги. Зроблено 11 кілометрів об'їзної дороги. Це завдяки субвенції Давида Георгійовича Рахамі на 300 мільйонів. І ми вже виконали це, будемо зараз просити на продовження цієї дороги. Там потрібно ще 800 мільйонів гривень. Розробляється проєкт відстійнику для фур біля Матвіївки. Це також завдяки, в першу чергу, Ганні Володимирівні Замазелі, бо вона через супротив з 6-ї спроби там міняли ці проекти, було багато перепон, але зараз це вже є тендер і вже є затверджений, так? Затверджений проект відстійники, який ми будемо реалізовувати разом біля Матвіївки. Встановлено та працює на зараз 4 ВІМ-системи Wait in Motion, які вже приносять в бюджет громад штрафи, які за перевантаження. Ще 5 вже, вони на стадії реалізації, але не встигли запустити. В 2022 році ми теж їх запустимо на території Миколаївської області. Щодо документації Японського моста, розробляється проєктна документація. Він розбитий, цей проєкт, на 3 частини на зараз. Це під'їзні шляхи з сторони Київської траси та під'їзні шляхи з Одеської траси. Якщо ви помітили, то смуга вже одна зроблена навіть 4-полосна до Матвіївки, і в сторону Одеси це саме вони, це під'їзні шляхи, які готуються до Японського моста, вона зараз проєктується. Зроблено 274 кілометрів доріг, це разом з державними та обласними, це капітально відремонтовано. Та на 100% виконано план ремонту місцевих доріг. Хочу зазначити, що цього року ми порівну поділили на 4 частини між 4 районами бюджети місцевих доріг. Дякую депутатам, було відпрацьовано все на 100%. І це теж результат, який ми досягли завдяки спільної роботі. Тут ви бачите, що з 2010 по 2019 рік загалом було в сумі зроблено 331 кілометр доріг. А за 2 роки, 2020-2021, вже 397 кілометрів. Це і є реалізація програми великого будівництва президента України Володимира Олександровича Зеленського. І ми на цьому не спиняємося. Ми хочемо зробити ще більше доріг, бо це транспортна інфраструктура, це дуже важливо для нашої області. Пізніше дам цифри, які вже дали результат згідно цих програм. Що стосується ремонт місцевих доріг. На зараз капітальний ремонт місцевих доріг – це 58,4 кілометри. Та експлуатаційне утримання – 286 кілометрів. Місцеві з державними загалом відремонтовано 274 кілометри доріг. Якщо ми рахували б в метрах квадратних, то ця цифра була б значно більше, тому що ми робили дуже багато доріг 4-полосних та широких, як ПГУ. Якщо б ми робили ці дороги за межами міста, було б набагато більше кілометрів, але я вважаю, що саме так правильно було зробити. Наступний слайд – це ресурсний слайд. Фактично, те, про що казав Віталій Олександрович, інвестиції в велике будівництво і в Миколаївщину. 3,8 мільярди гривень за рік. Це велика сума і, мабуть, кожен з вас розуміє, що якщо ми повернемося десь в 5-річну історію, то в розмірах цієї суми був в цілому обласний бюджет Миколаївщини як таковий за рік. Що маємо? При порівнянні з 2020 роком 45%. Загальний обсяг фінансового ресурсу, що перерозподілений через обласний бюджет і направлений на інфраструктурні проекти і об'єкти великого будівництва 1,3 мільярда гривень. Крім того, служба автомобільних доріг у Миколаївській області реалізовано проєктів і збудовано доріг на загальну вартість 2,5 мільярда гривень. Це дуже багато. І ми кажемо про те, що Миколаївщина найближчим часом стане центром транспортної розв'язки півдня України. Це карта амбітних планів, які ми реалізовували протягом 2021 року. 216 кілометрів доріг було збудовано
в рамках капітального та середнього ремонту на Миколаївщині. На початок 2020 року ми мали фактично лише одну дорогу Калинівка-Снігурівка, яка була здана в експлуатацію, і ще починалися будуватися ділянки доріг на дорогі Н-11 від Казанки до Нового Буга, від Нового Буга до Баштанки, і все. Такий небольший екскурс, який ми з вами повинні розуміти, і до чого ми зараз прийшли. Зараз ми будуємо в цьому році здані дві дороги Миколаїв-Крапивницький, Миколаїв-Кривий Ріг, Дніпро. Ми почали будувати Південну Рив'єру і вже збудували більше 20 кілометрів доріг, і далі служба автомобільних доріг продовжує розвивати інфраструктуру області. Ми розпочали ремонти на дороги М14, Н24, є відповідні ремонти на Р-35, розпочато ремонт дороги, яку всі чекали більше 20 років, ніхто до неї не повертався. Це ділянка дороги, вона червоним виділена, Новий Буг, Васіяцька, далі Єланець, Вознесенськ, Веселинова і Одеса. Це дуже важливий для нас напрямок, і він буде найближчим часом збудованим. Ви бачите на карті красним цвітом виділені ті дороги Н-24, ділянка дороги Южноукраїнська до Вознесенська. Ви бачимо М-13, траса, про яку взагалі казали, що там і військова техніка не може пройти. І я рік, коли їздив в Кіровоград, я розумію, про що я кажу і в якому стані ці дороги знаходяться. М-13 почали будувати, Р-75 почали будувати. І це все нам дає, ще раз підкреслюю, можливість стверджувати, що ми підходимо для того, що Миколаївщина стане безпосередньо центром транспортної розв'язки півдня України. І наша портова галузь також отримує можливість працювати з перевізниками і доставки грузів оперативно в Миколаївську область. Фактично, порт Ольвія вже за 2021 рік збільшив обсяг своєї перевалки в 2 рази. І що стимулює цю перевалку? Це будівництво нашої об'їзної дороги. Фактично, ми в цьому році за кошти субвенцій, які, завдячуючи Давиду Арахамії, були спрямовані в обласний бюджет, 300 мільйонів гривень, розпочали ремонт 2 участків на цій об'їзній дорогі. 11 кілометрів ми вже маємо верхній шар бетонного покриття. На інших ділянках вже йдуть відповідні роботи. І з певністю можемо сказати, що в 2022 році ми продовжуємо будувати цю дорогу. Це перший шлях безпосередньо в об'їзд міста Миколаєва, доставка грузів в порти. І це дуже важливо в розвитку інфраструктури. Наступний слайд. Ви бачите, як будувалися дороги по роках. Це вже було в презентації Віталія Олександровича, але ще раз хочу сказати, 2021 рік, 2020 рік – це терміни реалізації програми президента «Велике будівництво», і завдяки його ініціативі, підтримки народних депутатів, розуміння на містах, ми змогли фактично за 2 роки збудувати більше 300 кілометрів доріг. Про це в 18, 19 або 16 році ви бачите, що ми навіть не мріяли про такі кошти в Миколаївський регіон. Цей слайд – капітальний ремонт доріг місцевого значення. Про те, що ми казали, що для того, щоб реалізувати амбітні проекти на території Миколаївської області, ми створили державне підприємство Агенція автомобільних доріг Миколаївщини. Всі запитали для чого? Для прискорення процедур, для взяття відповідальності безпосередньо на обласну державну адміністрацію і для контролю за використанням бюджетних коштів, які спрямуються в дорогу. Сьогодні жоден проєкт не реалізовується без проєкту, без експертизи, без контролю за реалізацію об'єкта і без державної експертизи якості виконання доріг. Жоден об'єкт не був проплачений, профінансований, навіть якщо він збудований без державної експертизи. І я за це радію і розумію, що жодна копійка не пропадає або ні на дорогах місцевого значення, ні на дорогах, що ми ремонтуємо для громад в межах комунальної власності. Фактично, в цьому році в рамках капітального ремонту ми провели ремонт 58,4 км доріг, що більше, ніж в 2020-му, 20 кілометрів. Небагато, але це
показник, оскільки ми фактично створення державного підприємства розпочали в лютому місяці цього року. 56 об'єктів капітального ремонту. З них 34 – це об'єкти в межах комунальних доріг, в межах територіальних громад, які за ініціативи депутатів обласної ради були реалізовані. Серед них дуже важливі амбітні або довготривалі об'єкти. І я дякую депутатському корпусу, комісії транспорту за те, що ми швидко і якісно можемо спланувати свою роботу. Ми бачимо ті проблемні місця, такі як, наприклад, Горохівка, такі як, наприклад, дорога Арбузинка-Олександровка, такі як дороги в Первомайському районі минулому. Ми кажемо Кам'яний міст, вулиця Кам'яно-Мостівська та інші об'єкти, на які ми в цьому році спрямували кошти на ремонт доріг. Фактично, ще одна ініціатива, яку ми розпочали в цьому році, і вона дуже важлива для нас. Ми в засобах масової інформації і від людей постійно чуємо про понтонні переправи, які є на дорогах місцевого значення. Це проблемні дороги, це проблемні мости, які постійно не витримують навантаження руху і постійно вже від своєї усталості вони проржавіли і постійно затонують. Тому безліч було робіт щодо відновлення понтонів, викачки води і таке інше. Розпочали в цьому році реалізацію проєктів, уклали договори на будівництво та капітальний ремонт 4 мостів. І вже зараз бачимо, як йдуть роботи на мосту в Пересадівці, який не сходив з світлин інтернет-видань. Ми кажемо про мост в селищі Вісунь Казанківського районі, ми кажемо про мост в Снігурівському районі. І ще ми бачимо, що і служба автомобільних доріг також безпосередньо опікується і займається ремонтом мостів на дорогах державного значення. Це дуже важливе питання, оскільки ці мости знаходяться в аварійному стані і до них майже 30 років ніхто не приступав і не виконував на них відповідні роботи.